Ввечері 10 грудня у Києві почався дощ, а через низьку температуру дороги та тротуари перетворилися у ковзанку. Вулицями стало практично неможливо ходити, на дорогах колапс. Які наслідки спричинила ожеледиця та чи зможе місцева влада стабілізувати ситуацію? Дивіться далі у сюжеті. Другий день поспіль жителі Києва страждають від нещадної ожеледиці. Через кригу на тротуарах люди просто не можуть пересуватись без падінь. Лише у четвер через це травмувалися 163 людини. В Автодорі повідомляють, що до боротьби з ожеледицею сьогодні залучили 340 одиниць спецтехніки та 50 бригад ручного прибирання. Вулиці штучні споруди обробляють протиожеледними матеріалами. Однак міський голова Віталій Кличко каже, комунальники з очищенням шляхів на прикрість не справляються. Дуже тяжко постійно миттєво прибирати для того, щоб ситуація була контрольована. Я також хотів звернутись до власників кафе, ресторанів, магазинів. Будь ласка, не нехтуйте правилами благоустрою і прохання обробити протиожеледними засобами територію біля своїх закладів. Це також буде великою допомогою до наших комунальних служб. Чи не найважче зараз водіям? Тоді як громадський транспорт Києва їздить із відхиленням від графіка, ситуація з трафіком все більше ускладнюється і відповідно з'являються затори. Надвечір через низку аварій у столиці практично зупинився рух на 10 вулицях. Наслідок негоди 10 грудня сталося понад 127 автопригод. Не поменшало ДТП і сьогодні. На вулиці Ентузіастів сталася смертельна аварія. Водій не впорався з керуванням і автомобіль занесло в дерево. Одна людина загинула. Тоді як на Андріївському узвозі легковий автомобіль на повному ході в'їхав в людей. На щастя, в інциденті ніхто не постраждав. На проспекті Перемоги трамвай на перехресті врізався в легковик. А на вулиці Василя Липківського сталося відразу два ДТП на відстані в 15 метрів одна від одної. Одна маршрутка зіткнулася з тролейбусом, інша – з вантажівкою «Укрпошти». Дорожникам довелося обробляти одні ж ті ж самі ділянки вулиць по кілька разів. Мокрий сніг з магістралі прибирали за допомогою колон спецтехніки. Триває постійна обробка тротуарів, пішохідних переходів, зупинок громадського транспорту. Ще однією проблемою, яка виникла через негоду, стало перенесення рейсів в аеропортах. У Борисполі та Жулянах змушені були скасувати деякі посадки літаків. До прикладу, літак з Мінська, який мав приземлитись в Борисполі, повернувся назад до Білорусі. Крім того, в Україні було оголошено штормове попередження. Як прогнозують синоптики, ожеледиця в Києві триватиме ще два дні до 13 грудня. Новини «Правда» тут.